О 9:30 ранку ворота речового відділення центрального запорізького ринку були відчинені. До журналістів Суспільного на вході звернувся чоловік, який перебував на території ринку без маски і відмовився представитися. Що ви показуєте неправду людям? Яка красна зона? Що ви показуєте неправду людям? Яка червона зона? Ви знаєте, що ваша маска? Ви знаєте, що вона шкодить вашому здоров'ю? Я до вас не пристав. Ви просто телебачення, і я вам задаю питання. Ви телебачення, показуєте тільки те, що вам треба. Ви знімаєте, будь ласка, правду. І показуєте лише правду, а не просто те, що ви хочете. Деякі ядки на території ринку були відкриті, на них виставлений товар. Власники краму кажуть, що не торгують, а лише проводять інвентаризацію чи працюють на видачу інтернет-замовлень. Ми зараз не відкрили, ми зараз проводимо інвентаризацію. Ну, хочемо заробити гроші, бо жити нема на що. Ми ще самим треба щось їсти, плюс у нас ще собаки з приютів, от, які теж кожен день хочуть їсти. Так як нам хочеться працювати і мати якісь кошти, то ми виходимо на свій страх і риск. Так, ми працюємо в інтернеті, да, ми зробили отакі фішки видачі інтернет-замовлень. Але якщо будуть підходити покупці, то, звичайно, ми їх будемо обслуговувати, тому що прийшли, да. Також деякі підприємці стверджують, незважаючи на карантинні обмеження, будуть працювати, адже не мають коштів на існування. Ви сьогодні самі будете працювати? Чи? Ну, от час йду на своє робоче місце. Зараз іду на своє робоче місце, а іншим же можна? Я зайшла вчора в АТБ о 12-й годині дня. Ніякої там дистанції не було, розумієте? Запоріжець Василь стверджує, що підприємцям на ринку зараз працювати можна. 42-й статті Конституції України і 43-й, що в Україні кожен має право на підприємницьку діяльність, не заборонену законом. Тобто, якщо брати цю статтю, не заборонену законом, тобто заборонити підприємницьку діяльність можна тільки законом, а не рішеннями оцих всіх адміністрацій. А закон у нас в Україні приймається по 85-й статті Конституції України, єдиним законодавчим органом в Україні є Верховна Рада. Я працював, працюю і буду працювати. І сьогодні, конкретно на даний час, я працюю, веду свою підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Біля одного з входів до ринку, на місці, де 7 квітня приватні підприємці перекрили рух транспорту, сьогодні чергували 6 правоохоронців. Журналістам Суспільного повідомили, що перебувають тут для охорони правопорядку. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.